На початку цього тижня росіяни знову завдали масованого удару по Україні. 8 січня ворог цілив в об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Утім, ворожі ракети зачепили і житлові будинки, є загиблі та постраждалі. Детальніше про наслідки атаки 8 січня далі. Першими 8 січня вибухи почули жителі міста Новомосковськ на Дніпропетровщині. Дуже сильно. У нас навіть двері відкрилися в квартирі, в домі. На узбіччі тут і досі лежать величезні шматки металу. У багатоповерхівці вибиті вікна, їх закрили деревоплитою. У крамниці поряд осколком знесло пів даху. Дірка ось наскось була, бомба сюди прийшла. Під удар потрапило маршрутне таксі. Машину перекинули разом із пасажирами. Загалом, унаслідок ракетного удару в Новомосковську постраждало понад 20 людей. Нині в лікарні залишаються двоє. Життю даних постраждалих нічого не загрожує. Хворим проводиться лікування. Надається психологічна допомога лікарям-психологам. Я чула 8 вибухів. Під потужним обстрілом був і Кривий Ріг. Російська ракета поцілила у трамвайні колії. Через дорогу у торговельному центрі знесло частину фасаду. Добре, що ранок був, що людей немає. Дітей якраз попало в цю сторону, де ось дитячі всякі ігрові. Да. Ще одну ракету російська армія скерувала на Криворізький район. Там є жертви. В Лозувацькій громаді влучання було в приватний будинок, в результаті чого, на превеликий жаль, загинула жінка 62 роки. Внаслідок ворожого удару постраждали інфраструктурні об'єкти на Хмельниччині. Вигорання на складах і пошкодження, значне пошкодження продукції, руйнування складів, руйнування вікон. Загалом троє загиблих. У житлових будинках і навчальному закладі вибиті десятки вікон. Пошкоджені об'єкти приватного бізнесу. Будували, помогли. Освободили. Іван показує, що залишилося від його будинку в місті Зміїв на Харківщині, куди прилетіла ворожа ракета. Перший вибух я в хаті був, вискочив на вулицю. Глядя, воно вже підлітало. А другий вибух, як влупило, і хату знесло. Чоловіка витягнули з-під завалів рятувальники. Його сестру в сусідній кімнаті врятувати не вдалося. Це потім вже впала. Потолок упав і її задавило. Було визволено з-під завалів одну людину, одну виведено, і третя людина була під завалом і, на жаль, загинула. Оговтується після ворожих ударів і Запоріжжя. Російські ракети влучили по критичній та цивільній інфраструктурі міста. По типам ракет це, ймовірно, було поки що «Іскандер-М» та «С-400». Ну, от виходить одна людина звідти, штовхає, одна звідси. Ще раз. О, дякую. Так, тепер заходять до свого під'їзду мешканці цієї багатоповерхівки. У будинку потрощило балкони, повибивало шибки. Заколотили, звісно. Проблеми холоду це не вирішує. Принаймні, сніг хоча б не летить. Під час удару вибуховою хвилею пошкодило зо 30 багатоквартирних і приватних будинків. У тих квартирах, де наразі немає господарів, до яких не було доступу, задіяли автовежу і виконували роботи ззовні. У приватному секторі також закрили розбиті вікна плитами ОСБ. Загалом через ранкову масовану атаку 8 січня загинули 5 людей, близько півсотні отримали травми. Ніна Клеміць, Олена Мендалюк, Марічка Золота, Інна Гогой, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».